Цифровинок обслуговує суддівська бригада. Анатолій Нікосянчик, Андрій Валясов, Володимир Ячук. Рефері в ринзі Віктор Зісечко. У червоному будівнику профлюбітант із Маюбеля Сергій Саранча. У синьому будівнику боксер, який на професійному ринзі провів 15 боїв, одержав 15 перемог, 6 із яких нокаутом. І з Білицького Олександр Грищук. Пані Тарнове, 8 раундів боксу. 6. Удачі. Ну, поправляет супервайзер Михаил Михайлович Завьялов, что будет все-таки 6 раундов, так как это дебютант. Нельзя по правилам проводить сразу 8, хотя, в принципе, в истории и бывают такие случаи. Так, що ж, розпочинається у нас бій. От хочу відмітити, що Сергій Саранча прибув на арену Парковий, мабуть, один з найперших. Він ще підходив, цікавився, де саме буде трансляція. Ми йому відповіли на телеканалі «Спорт». Дуже переживає, хоче, щоб його дебют побачили. Ну, от, суперник, звичайно, дуже-дуже складний. Олександр Грищук. Почав він займатися боксом з 9 років. І от інформацію, яку ми от знайшли, він починав працювати спочатку в лівосторонній стійці, потім її змінював. Ну, зараз бачимо, він працює в стійці правши. Треба відмітити, що 15 перемог, ну, з 15 боїв є 6 поєдинків виграв достроково. Дуже непоганий показник, як для такої вагової категорії. Заряджений хлопець. Я нагадую, що 50 кілограмів, 800 грамів. Отакий от саме ліміт цієї вагової категорії. Вес мухи, флайвейт. Ну, Олександр був чемпіоном України. Серед любителів він був побідителем студентських ігор мирових. Достиг больших результатів. Був учасником чемпіонату світу в Чикаго. В 2008 году, по-моему, или 2007. Очень интересный боксер. Кстати, они с Артемом Далакяном, очень много у них было боев. Стоять в парах? Так, и стоят в парах, и по любителям, когда они боксировали, то есть они конкурировали очень сильно. В весе 51 килограмм. Был перерыв небольшой у Олександр Грищука. Я саме хотів запитати, да. 14-15 рік, от, чому ну, саме да. Він тоді не виступав? Ну, були проблеми сімейного плану, тобто він не мог собі дозволити, как бы уходив із спорту, потім повернувся опять. Ну, треба сказати, що в цьому році, в марті місяці, умер його тренер Андріївський Володимир Ильич, перший тренер. Тому, как бы, така втрата, він пока не може ще, може бути, до кінця перестроиться, но тем не менее, боксер хороший, потенциал есть, и послужной список 15-0-0, был и интернациональным чемпионом WBA дважды, по-моему. Так что сейчас, я думаю, он, новый взлет его профессиональная, так, карьера. Да. Ну, ему уже 30 років, в принципе, в цій бойовій категорії 30 років, це, ну, далеко не верхня відмітка, так? Это не верхний. Ну, я думаю, да. Но опять же, все зависит от спортсмена. То есть вот он, Александр, он своеобразный. У него есть свой стиль, своя школа. Вот, как ни пытаются тренеры ему сейчас вот это все перестроить, ну, если он откажется от некоторых моментов, то он, у него будет большая карьера и большое дальше, ну, будущее. Вот есть некоторые ошибки, на которые как бы обращают часто тренеры. И он не всегда к этому относится серьезно, на мой взгляд. Ну, хотя очень, очень серьезный и добросовестный парень, выполняет все, что ему говорят. От, до слова того, що деякі тренери не дають сільця, судячи за цього, і Сергія Саранчі так само вирішили поки що не розслабляти його. Постояв спортсмен.
Есть раз, я когда выполнял норматив мастера спорта, это было в Самаре, 1996 год. Не 86 год, ошибся. И вот у меня буквально позвоночник, там немножко остеохондроз с тренером. А мне очень хотелось стать мастером спорта, потому что я поступал в политехнический институт. Мне нужно было. Я буквально там за месяц поехал и без тренера. Тренировал, абсолютно секундировал тренер «Динамо» из Иркутска. И как бы вот я проводил три боя, мне нужно было провести, и у меня как бы выстрелила спина. И в угол я не садился. Если бы я сел, я бы разгинался очень медленно. И как бы это тоже... Ну и соперник себя бачил бы, так? Ну, конечно. Но очень тяжело было разогнуться. И поэтому как бы есть такие случаи. Ну, я провел тогда, помню, три боя, стал мастером спорта, чему был очень рад. Хотя, ну, третий бой, там ты должен выйти. Я говорю, ну я выйду, вы снят, побоксирую. А получился такой бой, что, ну, заглядение. И спина уже не болела, да? Но я не садился. Так что были такие случаи. Так что, ну, может быть, тренер не дает стул, потому что не устал спортсмен, а может, он так просто привык. Это тоже нормально абсолютно. Зараз активно став працювати Грищук свого суперника. Ну, да, двічка стандартна, попадати, і, да. Будь ласка, ось все одно пропускає Саранча. Знову ж таки, завершує атакою лівим боковим, все доходить до цілі. Ну, так, більше потрібно двигатися Саранчі, тому що, ну, напористий Олександр, і він йде вперед. І удар у нього жорсткий. От він дуже, ну, як говориться, сильний боксер, не в тому плані, іменно так. Руки, может быть, не настолько длинные, не с дистанции, но средние и ближние. Это, конечно, ураган. Это уже его третий поединок в этом году. Он в травне месяце провел поединок, который выиграл достроково. И в седьмом месяце так само провел свой бой, выиграл тогда уже решением судьи. Совсем мало отдыхает между своими боями. Потому что бои были, скажем, несложные, поэтому как бы им дали возможность боксировать. Есть желание, он хочет опять войти в свою спортивную форму, которую, ну, не растерял, а просто он как бы на какое-то время. Ну, зараз справа похитнуло, да, да, похитнуло Саранчу. Ну, и... Чи вистачить вмінні навички, аби все-таки дотиснути суперника? Ну, да, нужен опыт продержаться этот раунд. Спробував кут загнати, ну, и це вдалося Грищуку. І все одно Саранча пропускає, не відновився. Ну, я думаю, зараз в нього буде нагода і ціла хвилина, аби все-таки прийти до тями. Я думаю, этот бой може закінчитися в следующем раунді, тому що, ну, дуже тяжело дышить Сергій Саранча і пропустив дуже багато ударів. Так, давайте стежити за комбінаціями Грищука. Ну, він полював на візаві. Навіть з дуже незручних... Застоялся. Сергій Саранча застоялся. І просто, ну, не можна в ближньому і середньому бою просто там відкрито наклонятися. Тобто, ну, якісь дії, або передвиження, в сторону йти. Неудобне для суперника положення. Поставити його так, в таке положення. Технічні ошибки. Я думаю, якщо йому підказали, то він поміняється. Ну, а якщо ні, ну, треба ж, ну, підказала одна справа, але якщо він вже звик... Виконувати це другу, так. Да. Ну, він настроєний на удар, я смотрю, через руку він пробиває Сергій Саранча, ну, не все у нього виходить. Ну, те саме і Грищук спробував так через руку пробити, через тут руку, в плече. Да. Ну, вот такие обучаю. Звуки характерны для удара открытой перчаткой. Вот они как бы такие... Шлепок, так? Шлепки, да. Даже если мы не видели его, ну, по звуку можно определить, что... Никто. Не дозавернул кулак трохи спортсмен. Вот дозволяю себе и надавить на потилицю Олександр Грищук. В попередньому раунді, от повтори ми бачили, там з такої позиції він придавлював і потім піднімав знизу ударом. Теж заготовочки такі домашні, які досить вдало він втілює
в життя. Ну, свои задачи выполняет Александр Грищук, идет вперед, уверенно попадает. Ну, мои прогнозы, наверное, все-таки не оправдались, что в этом раунде закончится бой. Ще час є, виглядає дещо не те, що розгубленим, не може знайти ключик до свого суперника. Саранча, начебто і викидає удари, але в очах, мені здається, є якась така вже присутня паніка. І печінка, відчув печінку тільки що. Такая интересная капа у Сергея Саранчи. Он, когда открывает рот, кажется, что половины зубов нет. Ну, если на соперника это действует, пропускает, конечно, удары. Нагоняя страху, так? Саранчи. Да. Ну, боксерів, звичайно, важко чимось налякати, але все одно такі. Насправді, хтось обов'язково повинен бути шоуменом, тому що якось жить буде веселіше в спорті. Буде веселіше, і, в принципі, і сам поєдинок буде мати не тільки там складову технічну там боксу або ще щось. Завжди хочеться ще й побачити якесь шоу. Ну, знову пропускає Саранча, але все одно йде. Похоже на избиение уже, как бы, с одной стороны, почти не отвечает. Уже зупинився на ногах, він п'ятиться назад, повністю стоїть і на п'ятках, і складно тут було б маневрувати якось. Для секунданта я би вже на їх місці вибросив полотенце. Ну, залишається дуже мало. Можливо, вони хочуть залишити можливість відмовитися вже в перерві. Тому що з естетичної точки зору і психологічно для спортсмена сам рушник. Це... Хоча бачимо, знаєте, ні. Поки що сів. Саранча. Значить, буде продовжувати. У нас попереду четвертий раунд. Четверта трьохвилинка. Я нагадую, що формула цього поєдинку 6 раундів. Ще багато працювати бійцям. Давайте будемо стежити за моментами, ну, і в першу чергу, які створив саме Олександр Грищук. Багато ударів доносив до цілі. Ну, і питання в тому, чи зможе щось змінити в своїх діях Сергій Саранча, для якого це дебютний поєдинок. Навіть в самій стійці видно, що Грищук більше зібраний, сконцентрований. І на оманливі рухи якось так. Клубок мишць. Так. Якщо їх сопоставляти одного з другим. І навіть на такі от деякі оманливі рухи дуже так активно реагує на них Саранча. Ну, боксеры этой весовой категории, конечно, должны обладать моторикой, обладать скоростными качествами, потому что тут нельзя надеяться на один удар. Ну, хотя вот Александр, он сильный боксер, нельзя сказать, что он быстрый, и он есть погрешности. Ну, майже 40% достроково перемагал. Ну, зараз знову щось трапилось. Головой зіштовхнулось, так. І відразу в такий вираз обличчя. Незадоволений Олександр Грищука, ну дійсно, начебто він і домінує, і отримати в такому поєдинку розсічення або якусь іншу травму зовсім би не хотілося. Вкотре вже відганяє до канатів, змушує спиною протирати їх. Саранчу. Складається враження, знову ж таки, що просто робить свою роботу розслаблено, спокійно, і от настанови тренера виконує Грищук. Без зайвих дій, без зайвих рухів. Без емоціональних всплесків таких всіх. Монотонна робота. Кожен раунд, від удару до удару, йде до перемоги. Хоча зараз завалився, моменти, да, такі комічні. Ну, трошки б
не знаю, можливо... Обрізати потрібно углі, тому що він, ну, саранча, він бігає, можна сказати, по кругу, по часовій стрілці. Так, ну, в один напрямок. Треба в іншу сторону. Видите, він йде вправо. А він і бігає. Якщо б він обрізав, або зажав в углу, тут пора, от тут потрібно працювати. Не давати уходити. Ну, в принципі, дуже просто. Якщо секунданти підказали б, було б закінчитися. Ну, все і так непогано складається, ну, для може, Грищука. Може, це устраює і... Грищука, він за ним ходить. Как бы, в це час, поки він за ним ходить, він теж віддихає. Дуже легко. Розкидає руки. Акцент, зараз так, вже немає того самого удару. О, от зараз справа заряджає гармату, але... Лише розрізає повітря, не влучив зараз. О. Ну, да, настроєн на удар. Ну, як обычно, коли настраюєшся на удар, буває потім... Ось зараз побачив невпевнені такі дії у суперника, ну, і накинувся. Треба працювати, треба працювати. Ну, може. Виходить за ним. Вже другий раунд поспіль. Здається, що ще трошки-трошки і все. І Сергій Саранча не витримає. На межі, так. На грані фола. І навіть вже після дуже-дуже складно спортсмена, але... Зараз подивимося, що, чи зможе вийти. Зможе. Ще два раунди попереду. Ну, але є оплески, глядачам подобається те, що вони бачать в ринзі, тому це повинно заохочувати і Сергія Саранчу. І, все-таки прямий ефір, все-таки його побачать глядачі. Розбивають ноги, тому що видно, трошки закопався вже в ринг, і складно рухатися. Тренер розуміє, що без руху він дуже легка здобич. Ну, побачать глядачі, звісно, хочуть, щоб в хорошому світі, не в програшному. То, ну, що побачить, то краще б не бачили. Ну, можливо, як десь так. Мене. Але, ну, відстояти проти складного суперника усі відведені раунди, в принципі, цим теж можна пишатися. У каждого свои горизонты. Я помню, одни соревнования мы смотрели, и тоже секундант в углу кричит своему: «Потерпи, потерпи!» Ну как так можно говорить своему? Ты или делай, или выброси полотенце. Ну как, потерпи! Когда смотрят, ну, когда тебя избивают, ну потерпи. А, можливо, є якісь обов'язки перед людьми, які запросили, як опонента, так? Що ти повинен відпрацювати стільки раундів? Да нет, ну тогда это вопросы к тренеру тоже. Как это потерпи? Ты чему терпение учишь? Ну, терпение это не... На победу ты настроен. Или он должен победить, или умереть в ринге. Ну, терпеть не надо. Ну, так, было бы дивно, если бы тренер кричал бы «помирай в ринге», так? Не, помирай, не, ну, да, борись, делают. Зараз є нагода, знову печінку перевіряє в глухому захисті Саранча, і знову ж таки демонструючи щось проблеми з оком з лівим. Він і в перерві підморгував, ну, дуже складно. Он, у нього до боя був там і легкий синес, так? Синес, да. Так він часто пропускає, видно. Ну, на місці Віктора Фісичка теж можна було б вже сказати стоп і розвести по углам. Ну, правила є правила. Ні, ну періодично відповідає на атаки суперника, тому рефері, я думаю, не хоче брати таку відповідальність, тому що, можливо, психологічно, знову ж таки, Саранча хоче завершити бій не достроково, з не з достроковою поразкою, а пройти усю дистанцію. Ну, будемо сподіватися, що він її пройде. Дуже багато приділяє уваги Грищук корпусу, вже ну, дуже багато ударів всадив в торс суперника. Ну, от рефері робить зауваження, що не можна по ниркам бити, по спині. І знову ж таки, дуже така тонка межа між дозволеністю ударів в район нирок. Боксери крутяться, можуть підставляти. Второе дыхание появилось у Сергея Саранчи. Ну, насправді, Грищук зараз такі паузи бере. Грищук подустал немного, да.
Олександр. Можливо, дає попрацювати, але чомусь Сергій не хоче активізовуватись і брати ініціативу. Хоче закінчити в цьому раунді від Олександра. Ну, як нам продемонстрував, такий вже кардебалет. Три раунди і так, здається, що вже не витримає Сергій. Ну, от, бачите, зараз вже тренер йому дає стілець всі останні раунди, тому що зовсім йому складно. Що ж, було багато прогнозів, але все-таки вийде Саранча на останній завершальний шостий раунд. Как говорится, прогнозы – дело неблагодарное. Абсолютно. Я говорю, что во втором раунде закончится, уже было видно по всему. Ну, вот пятый и шестой на кону. Будем видеть всю дистанцию. Ну и знову ж таки, Олександру Грищуку кажуть, що треба комбінаційно працювати. Це те, що можна зробити певні висновки з того, що тренер йому демонструє. Очень интересные получаются рейтинговые поединки. Вот уже пятый. Действительно, есть чему и позавидовать, и поучиться, и просто получить удовольствие от бокса. Мужского характерного такого настроя на победу. Никто из соперников, на те, які вже, здається, там в одну клітку ідуть. І дебі все одно хочуть продовжувати, ніхто не капітулює. Це от приємно, тому що є якась відповідальність у боксерів, те, що і глядачі прийшли подивитися, і все організовано заради них. І, ну, виходь і пропонуй свої навички, демонструй. Заяви о собі во всеуслышанні. Абсолютно вірно. Тобі є шанс, ти можеш показати. Потік гніз у Сергія Саранчі, це не головна його проблема в цьому поєдинку далеко. Це вже не проблема. Робить зауваження рефері, аби Сарча не крутився навколо своєї осі, не розвертався спиною до суперника. Віктор Фісечка, рефері, кстати, він в прошлому дуже цікавий боксер, професіонал і любитель був. Із Кіровограда. Ну, я можу сказати, що рефері повинні відбігати в ринзі, ну не да. Набагато менше, ніж боксери. Тому... Ні одну рубашку потрібно поміняти. Вот он, кстати, вже видно, що вона влажна. Я думаю... Ну, це і від боксерів, тому що він змушений іноді їх. Заставляють передвигатися, звісно. І він має знаходити місце, іменно там, де нужне місце, мішатися, якщо це... чревато для здоров'я спортсмена, і вовремя остановити. Ну, ще такий цікавий факт, що рефері кружляє навколо боксерів, тому що він повинен бачити їх фронтально, не повинен стояти за спиною. Звісно, він же не бачить. І от бачите, він намагається. Знову такий мікроспурт був від рефері. Ну, і чому іноді, да, рефері отримують удари, тому що він близько пропустив попечення Сергія Саранча. Так, і взяв коліно, і тут пішла капа. Да, капа. Ми можемо її розглянути поближе. Капа. Ще трошки залишилось. Зараз, ну, теж декілька секунд перепочинку. Ну, деякі боксери навіть як такою хитрістю намагаються скористатися. Ух, не відпускає Кріщук. Востановився, Ніно, востановився, придержує. Ну, 10 секунд до завершення. Да, і тут вже корпус зовсім прикрив і залишив відкритою голову. Да, що ж? Очень напряжений бой. Молодий, хочеться похвалити Сергія Саранчу, тому що... Достойно провів і до кінця довів цей бой. Молодець. Ну, Олександр упустив можливість виграти ввиду явного преимущества. Ну, є на чим працювати, звичайно. Є, він на голову, а то на 1-2 вище за свого опонента, але от якраз... Фізично сильніше просто Олександр. Якраз той факт, що він не зміг записати дострокову перемогу, то тут, можливо, є на чим попрацювати. Залишається лише умовність
записки, підрахувати записки суддів і оголосити чемпіона, підняти руку чемпіона. А ми можемо постежити за повторами. З самого початку бою, так, звичайні двіечки доходили вже до цілі від Олександра Грищука. І дуже часто опинявся в куті затиснутим біля канатів Сергій Саранча. Але навіть в таких випадках, розумієш, що не можна в глухий захист йти, викидав удари, дуже часто просив повітря, але рефері, можливо, саме тому і не зупиняв поєдинок, тому що намагався якось відповідати. Сергій. Дуже багато звичайних двієчок пройшло, ну тут... Прогавини в захисті в Саранчі були. Із рахунком 60-53 на всіх картках суддів перемогу у цьому бою отримав Олександр